Групу серійних розбійників затримали в столиці. П'ятьох злочинців зловили на гарячому, коли ті намагалися обікрасти пункт продажу лотерейних квитків. Під час обшуку в їхній машині знайшли ножі, патрони, рушницю і газовий пістолет. Поліції встановили, вже майже півроку злодії грабують лотерейні заклади і пункти обміну валют. Тепер їм світить до 12 років за ґратами.